8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України поранено 5 українських військових. За минулу добу ворог 14 разів порушував режим тиші. Позиції українських армійців обстріляли в напрямках Новоолександрівки, Невельського, Золотого, Мар'їнки і Причепилівки. На Луганщині зафіксований безпілотник з перетином лінії зіткнення. Українські захисники відкривали вогонь у відповіді, змусили противника припинити обстріли. Підозрюваним у справі Майдану загрожує довічне ув'язнення. Йдеться про колишнього президента Януковича та 9 його поплічників, зокрема екс-голів МВС та СБУ, заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Однак усі фігуранти цієї справи зараз переховуються за межами України. Втім, на думку Венедіктової, це не має перешкодити правосуддю. Де ці люди зараз? Всі вони в бігах, в більшості своїй в гостях в нашого північного сусіда. Вони там зовсім не випадково, і зовсім не випадково Російська Федерація їх оберігає. Навіть якщо підозрюваних не буде видано для притягнення до відповідальності в Україні, а ми всі не наївні люди і розуміємо, що при теперішньому стані речей, що сьогодні і, на жаль, завтра нам їх ніхто не видасть. Але ми будемо наполегливо працювати, щоб ці люди відповіли по всій суворості закону. Сьогодні Вінниччина увійшла в червону зону карантину, тож в Україні вже в 18 областях діють найсуворіші обмеження. Щодо нових інфікувань коронавірусом, то їх за минулу добу більше як 18,5 тисяч. Одужань – понад 20 тисяч. 769 людей померли. Найбільше заражених у столиці, Дніпропетровській і Одеській областях. Першу дозу антиковідної вакцини отримали 40% українців. Повністю імунізована майже чверть населення. Україна веде перемови із 7 країнами поза ЄС про визнання ковід-сертифікатів за стосунку Дія. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, йдеться про держави, які насамперед є популярними туристичними напрямками серед українців. Я нагадаю, в Євросоюзі українські цифрові ковід-сертифікати визнали чинними ще 3 місяці тому. Верховна Рада вже цього тижня може розглянути законопроєкт про надання 3 мільярдів гривень на виплати щепленим українцям. Йдеться про 1000 гривень для кожного, хто пройшов повний курс вакцинації. Уряд уже розробив механізм виплати грошей. Які ще ковідні компенсації можуть отримати люди, розкаже Даніїл Снісар. Вакцинальна тисяча. Урядовці узгодили механізм виплати обіцяних президентом грошей. Їх мають отримати усі, хто пройшов повний курс антиковідного щеплення. 1000 гривень виплатять на віртуальні картки у додатку «Дія». А витратити гроші можна на квитки в кінотеатри, театри, на концерти, заняття спортом та подорожі Україною, потягом або літаком. В уряді сподіваються, що програма підтримає також малий та середній бізнес, який постраждав через пандемію. Програма запрацює з 19 грудня цього року і буде діяти в цьому і до кінця наступного року. 3 мільярда гривень направляємо на програму в цьому році та ще 3 мільярди на початку наступного з наступним розширенням фінансування. Жодних податків на цю 1000 гривень нараховуватись не буде. Також ці кошти жодним чином не вплинуть на отримання субсидії людьми. Перелік компаній, в яких можна платити віртуальною дієкарткою, зараз формує уряд. Вже визначилися з критеріями відбору. Ці критерії наступні. Це 5 працівників і сплата ЄСВ щонайменш за другий, третій квартал 2021 року. Люди йдуть по підприємствам, які зареєстровані у цій програмі дії, які пройшли верифікацію, і розраховуються за послуги в даному випадку на 1000 гривень. Стартувати виплати мають на День Святого Миколая, а витрачати кошти можна буде впродовж 4 місяців після активації у додатку «Дія». Та це ще не всі ковідні пряники. До кінця року працюватиме ще кілька програм пандемійної допомоги. Пенсіонерам старшим за 80 років щомісяця доплачуватимуть по 500 гривень. Медики, які задіяні у боротьбі з коронавірусом, отримають до 300% плюс до зарплати. І далі діятиме спрощений порядок надання субсидій тим, хто втратив роботу через карантин та встав на облік у центрі зайнятості. Щоправда, автоматичне їх переоформлення, нагадаю, скасували. Під забороною нарахування штрафів та пені за споживчими кредитами та на заборгованість за послуги ЖКГ.
А ще уряд звільнив від ПДВ ввезене в Україну обладнання для виготовлення вакцин та лікарських засобів, необхідних для лікування ковіду. Це має активізувати створення власних виробничих потужностей та забезпечити внутрішні потреби фармринку. Для бізнесу подовжили мораторій на податкові перевірки, а підприємцям, які не можуть користуватися орендною нерухомістю, дозволили за неї не платити. Натомість сплачується земельний податок та орендна плата за землю комунальної і державної власності. Даніл Снісер, телеканал «Інтер». З наступного понеділка столичні школи переходять на очне навчання. Сядуть за парти і учні в Івано-Франківську та Львові. Я нагадаю, від початку цього тижня в звичайному режимі працюють навчальні заклади у Рівному, Чернівцях, Харкові та Дніпрі. Повернути школярів у класи по всій Україні напередодні закликав місцеву владу очільник уряду Денис Шмигаль. Проїзду по 20 гривень у столиці не буде, принаймні до кінця опалювального сезону. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. На фейсбук-сторінці мер написав, що питання про підвищення тарифу за проїзд у громадському транспорті спершу винесуть на публічне обговорення. Мовляв, ціни за енергоносії значно підскочили, отже, зростає собі вартість перевезень. А зі столичного бюджету і так доводиться перекривати різницю у тарифах на опалення. Компенсувати ще й вартість проїзду надто витратно, зауважив Кличко. Небезпеки військового конфлікту на кордоні з Білоруссю немає. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. За спостереженнями польської прикордонної служби, білоруські силовики організованими колонами вивели частину мігрантів з найбільшого табору поблизу пункту переходу Кузниця. Нині уздовж кордону їх налічують близько тисячі. У Мінську заявляють, що людей розмістили в приміщенні неподалік КПП. Ліван і Узбекистан приєдналися до країн, які припинили польоти або ж обмежили транзит потенційних мігрантів до Мінська. 3,5 роки за ґратами за штурм Капітолію. Федеральний суд США виніс вирок прихильникові Трампа Джейкобу Ченслі, відомому як шаман Квеном. 6 січня світлини з напівоголеним велетнем в рогатому шоломі облетіли увесь світ. За ними порушника і ідентифікували. Ченслі частково визнав провину. Також у нього діагностували шизофренію, біполярний розлад. Загалом справи через масові заворушення в Капітолії порушено проти 675 людей. Під час штурму, я нагадаю, загинув поліцейський. Ще кількох поранили. І у Сполучених Штатах готуються до улюбленого свята американців – Дня подяки. Коли вся родина збереться разом до столу, подадуть індичку, а президент має помилувати двох індичок. Таки потім на цілий тиждень стають героями новин, і увага до них у цей час більше, ніж до перших осіб. Дмитро Анопченко розкаже про цю традицію. Два птахи весь цей тиждень житимуть просто по-королівськи. Наче знаменитості, індички, що стануть символом цього свята, традиційно, приїхавши з ферми, де їх виростили, зупиняються в одному з найпрестижніших готелів Вашингтона – Віларді, де зазвичай живуть члени делегацій, які прибувають на перемовини до Білого Дому. Адже до резиденції глави держави звідси 4 хвилини пішки, лише 2 квартали, і при цьому житимуть індички не в тісній клітці. Їм виділяють найкращий номер. Ось зараз його готує для незвичних гостей – покоївка. Готель офіційно повідомив пресу. Птахів зустріне особисто генеральний менеджер, вручить ключі від номера, а в ресторан на сніданок, як справжні VIP-персони, вони не вийдуть. Готель забезпечить рум-сервіс. Ну, а далі? Дивіться, ось як це було рік тому за Трампа. Обидва птахи, замість того, щоб вирушитися на президентську кухню, смажитися в духовці, отримують помилування особисто від глави держави. Байдену треба буде промовити приблизно такі ж слова, як казали його попередники. Я дарую тобі помилування. Ти тепер птах вільний, президентський індик. Після цього знаменитих тепер птахів забере університет Айови. Там вони житимуть на волі. А решті не так пощастить. Без запеченої індички жоден святковий стіл не обійдеться. Зазвичай у Штатах і вирощували, і, відповідно, купували просто гігантських індичок, щоб можна було всю родину до 10 людей нагодувати. Довго готували, ось як це зараз робить знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі. Для американського ринку виробники навіть випускають духовки більшого розміру, ніж для Європи чи решти світу. Але за коронавірусних реалій американці подорожують не так активно. Попри традицію, родинами цього року знову не збиратимуться, хіба що у скайпі зізвоняться. І готувати гігантську птицю, як раніше, ніхто вже не хоче.
Але і за таких умов День подяки залишається найулюбленішим святом американців. Адже вдячність і родинне тепло – це те, чого всім нам не вистачає. Тому і до подорожі двох пернатих щасливчиків, яких помилує президент США, весь тиждень, що лишився до цієї події, буде величезна увага. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І наразі все. До зустрічі о 9:00.